Зараз у Великій Добруні ніхто без діла не сидить. Зазвичай саме у серпні тут достигає перець. А цю сільськогосподарську культуру в селі вирощують майже в кожному дворогосподарстві. Місцеві кажуть, для них це і традиція, і, звичайно, спосіб заробітку. Дуже давно, я не знаю вже скільки, 20 років вже я тут живу, а вже заробимо це. Побачити ось такі дивні грона з перцю можна чи не в кожному дворі. Перець так швидко висихає, він має сушитися до такого стану, щоб став крихким і ламким, після цього ми його мелемо. А от пан Олександр розповідає, цього року врожай перцю трохи менше, ніж торік. Всьому виною сильна спека. Дуже жар в цьому році. Не пройшло, перед цим було десь тут 200 кілограмів, а тепер тільки половина. Щоб перець краще висушився, його нанизують на нитку, після цього підвішують. Ну а щоб створити ось таке намисто з перцю, потрібно спершу пройти майстер-клас від місцевих. Ось так, так? Так. Тільки так треба сказати, один туди, другий туди, а третій сюди. Продають селяни зазвичай не свіжий перець, хоч і на нього є попит, а папріку – спецію, без якої вони вже не уявляють жодну страву. Можна на суп, на котлет, на колбасу поставимо, коли свиня режим. Такому. На картоплю ще додаємо. За словами пана Олександра, щоб отримати такий мішок паприки, потрібно перемолоти майже 100 кілограмів свіжого перцю. Оптова ціна за кілограм – 100 гривень. Ну, окупляють цю спецію і везуть далеко за межі Закарпаття. Хоч в селі вирощують багато інших культур, до перцю тут ставляться по-особливому. Ось такий символічний пам'ятник встановили в самому центрі села Велика Добронь. Варто лише на нього подивитися, щоб зрозуміти, чим тут займається більшість місцевих жителів. Цей пам'ятник виготовив місцевий житель з каменю пісковика, привезеного з Вінниці. Саме цей макет з кількох запропонованих вибрали самі жителі Великої Добрині. Зараз добронська паприка відома не тільки в Україні, а навіть за кордоном. А все завдяки працьовитості місцевих, які свято бережуть свої традиції.